Так, я себе бачу. Да. Все, Саша, спасибо. Доброго дня, шановні колеги. Я вибачаюсь за таку затримку технічну. І для того, щоб не затримувати час, починаю вже з вами спілкування. Значить, ми роботу з вами побудуємо таким чином. Я вам презентую підручник, який ми створили з Петром Олексійовичем Масляком. Я так думаю, що це прізвище доктора наук, професора університету Шевченка відоме вчителям. Вчора я спілкувалася з вчителями міста Києва, воно відоме навіть молодим вчителям, то досвідченим воно відоме тим більше. І паралельно хочу вам сказати, що якщо під час моєї розмови у вас з'являться запитання, я буду рада відповісти на всі ці запитання. І так, підручник з географії, Микола Олексійович, десь це пропало, ага, я бачу все. Підручник з географії для поглибленого вивчення в цьому році, для 9 класу, ну, на жаль, він створений не так, як продовження підручника попереднього курсу 8 класу поглибленого. Бо для 8 класу, ви знаєте, якщо ви зараз слухаєте мене і ми зібралися разом, значить ви працюєте за поглибленим вивченням або збираєтесь це робити. Значить, то, мабуть, знаєте, що для 8 класу такого підручника нема, на жаль. Для 9 класу ми взялись створити цей підручник. Це, будемо казати, перший досвід створення підручника за новою програмою. На щастя, її не змінювало міністерство весь цей час, поки іде робота над створенням підручників для 9 класу, бо ви знаєте, що підручник для звичайної школи за звичайною програмою, програма перероблялась 4 чи 5 разів, зараз також переробляється. Значить, нашу програму, слава Богу, ніхто не чіпає, і в нас є можливість працювати над підручником і зараз. Значить, трошечки про наш авторський колектив. Значить, Капірульна Світлана Леонідівна, доцент, кандидат педагогічних наук університету Грінченка, вчитель географії з 35-річним стажем. Тобто я така точно вчителька, як і ви, минулому році, в цьому році ні, а минулому році у мене був 9, 10 клас, 11 клас економіка, то практичний досвід роботи є. І доктор географічних наук, тобто у нас такий тандем методика і наука, Масляк Петро Олексійович, це університет Шевченка, доктор наук, професор кафедри географії України. Значить, що стосується безпосередньо нашого підручника. На щастя, видавництво «Ранок» запропонувало створити цей підручник, і те, що ви побачили в самому рукописі, я так думаю, що ви вже бачили його на сайті міністерства, те, що запропонувало видавництво, це, ну, унікальне таке явище, коли підручник буде мати, і він має вже на сьогоднішній день частково наповнений, електронний контент. Тобто є сайт, який, як туди попасти, на перший, буквально на першій же сторінці підручника вказано, і на сайті є додаткові матеріали, які, ну, просто фізично ми не можемо розмістити в підручник. Уявіть собі, що 105 годин програма, значить, це 75 параграфів. Якщо навіть по 3 сторінки, то це вже санітарно-гігієнічні норми, треба витримати. Значить, що можна сказати взагалі про цей підручник? Значить, ми в підручнику намагалися подати інформацію таким чином, щоб не просто дитина отримала якийсь теоретичний матеріал, а щоб в самому підручнику був такий поклик учня до співпраці. До співпраці в якому сенсі? Дитина 9 класу, учень 9 класу, він вже має певний досвід географічний, і вчитель, який працює не перший рік, він знає, що дитина має певний обсяг інформації, який вона може відтворити і під час роботи з підручником, і на уроці. Звичайно, в самому підручнику ми орієнтувалися на те, що дитина буде активізувати той ментальний досвід, який вона вже має з попередніх курсів вивчення географії.
Ну і, звичайно, створюючи підручник нового покоління, ми брали кращий досвід європейських країн. Тобто ми працювали з підручниками в бібліотеках таких країн, як Люксембург, Франція, ну, трошечки не дісталися до Бельгії, Голландії. Ну, я так думаю, що це ще в нас попереду. Те, що стосується безпосередньо самого підручника. Підручнику матеріали подані таким чином, і один з експертів нам писав, що от ви даєте матеріал в два стопчики, і це не дуже зручно. Але є таке поняття, як гендерна рівність і гендерна освіта. То саме з точки зору гендерного підходу, на жаль, у нас більшість вчителів – це жінки. І от нам би хотілося, щоб один рядочок це була інформація. А от для чоловіків краще в два стопчики. То ми орієнтувалися на те, що в класі будуть сидіти не тільки дівчата, а й хлопчики. І таким чином ми подавали інформацію в тому підручнику. Практичне спрямування матеріалів підручника висвітлено в тій частині, де ми даємо дуже коротко, на жаль, але інформацію, яка стосується кожної практичної роботи, яка є в програмі. Буквально вчора на семінарі в Києві вчителі географії задали питання, а чи є на тому сайті підтримці матеріали, які стосуються практичних робіт? Ну і я так бачу для себе і для свого співавтора, що ми, мабуть, влітку повинні попрацювати над цими практичними роботами і на сайт дати не тільки ті матеріали, які там вже є, які стосуються теоретичної частини, які стосуються тестових завдань для підведення підсумків, вивчення певних розділів і тем, а, мабуть, дамо трошечки розширені матеріали для практичних робіт і для досліджень, які є і які заплановані програмою. Значить, підручник написаний абсолютно до єдиної букви, яка подана в програмі Міністерства освіти і науки. Тобто ці три розділи і вступ, які є в програмі, вони даються і підручнику. Ми не змінювали структуру, не переставляли теми в програмі, вона побудована дуже послідовно, і тому, так як розкрито в програмі Міністерства зміст географії 9 класу поглибленого курсу, так ми давали його і підручнику. Тобто нічого ми в цьому плані структури не змінювали. Значить, як я вже сказала, 75 параграфів підручника, вони побудовані таким чином, що на початку кожного параграфа ми даємо одне-два запитання для актуалізації ментального досвіду учня. Тобто учень вчив географію 8 класу, ми базуємося на економічній географії, переважно 8 класу. Там, де є питання, які стосуються фізичної географії, звичайно, ми задаємо питання і ті, які стосуються фізичної географії. Ці питання, які йдуть на початку кожного параграфа, вони розраховані на те, що дитина вже знає. Тобто, ну, я так думаю, що 99% учнів зможуть відповісти на це питання, яке є на початку параграфа, абсолютно не замислюючись. Ну, от, наприклад, пригадайте, які підприємства розташовані в вашій місцевості. Я так думаю, що діти знають, де працюють їх батьки, до 9 класу вони вже, ну, хоча б чули, які підприємства є в тій чи іншій місцевості. Можна розширити, наприклад, в вашому адміністративному регіоні, в області там, і так далі. Яку продукцію вони виробляють, які ресурси використовують? Чи це ресурси місцеві, чи це ресурси привізні і так далі. Значить, сам параграф, він поділяється на окремі логічно завершені частини. Які логічно завершені частини? Ті частини, які вказуються в самій програмі. Тобто ми нічого не приносили свого, ми брали абсолютно те, що дається в змісті програми. Крім самого тексту параграфа, є інші елементи, які дозволяють цей зміст параграфа, ну, зробити більш і візуально привабливим, і більш ну, сприятливим для засвоєння. Тобто, щоб не просто був суцільний текст і все, а сама основна частина підручника, основна частина кожного параграфа, вона також має певні елементи. Крім того, що є матеріал, теоретичний текстовий самого параграфа, є матеріали додаткові, які, крім параграфа, можна знайти на сайті і можна знайти в якихось додаткових джерелах інформації, які в
окремих параграфах навіть вказано, які конкретно джерела інформації дитина може використати для того, щоб знайти додаткову інформацію. Ви розумієте, що на сьогоднішній день навіть в 300 сторінок підручника неможливо вкласти всю інформацію, яка є і стосується географії, особливо поглибленого вивчення, поглибленого курсу. Значить, є в самому тексті завдання і запитання, які, ну, по-перше, спрямовані на те, щоб з'ясувати, чи має вже якийсь географічний досвід і якусь сформовану географічну культуру кожна дитина, яка вчиться в 9 класі, тим більше, що це ж поглиблене вивчення. І це не просто так, а це вибір дитини, може вибір батьків, може вибір школи і так далі. Ну, я так думаю, що все ж таки вибір дитини. І є завдання, які можуть бути виконані як на самому уроці, або, наприклад, вдома, або завдання, які, для виконання яких треба звернутися або до джерел інтернет, або, наприклад, до джерел шкільної бібліотеки. Ну, з досвіду своєї роботи в школі я знаю, що бібліотека підводить підсумки, скільки там діти відвідують, читають, не читають і так далі. Тобто ми в підручнику намагалися зробити ще й такий крок для того, щоб дитина пішла в бібліотеку і пошукала якусь додаткову інформацію. І це підготовка і до роботи у вищому навчальному закладі. Чому? Тому що робота, самостійна робота з джерелами, не тільки географічна, інша інформація, це, ну, для кожного учня це позитив. Оця рубрика, де даються посилання на ресурси інтернет, ми намагались давати там джерела інтернету, не такі, наприклад, як Вікіпедія. Я не відкрию вам якогось там великого секрету, що там може бути інформація, яка є неперевіреною, і ви це знаєте. Тому ми намагались давати інформацію сайтів, які є офіційні, урядові, неурядові, якихось суспільних організацій і так далі, і так далі. Крім того, підручнику для поглибленого вивчення географії в 9 класі ми давали посилання на ресурси інтернету, які не україномовні і не російськомовні, а, наприклад, англомовні, франкомовні, по-моєму, навіть є там німецькомовні, діти вчать іноземну мову. І ми намагалися зробити таким чином, що якщо вам треба проводити якийсь бінарний урок, будь ласка, навіть інформація додаткова є, і ви можете її використати і провести урок спільно, наприклад, з викладачем англійської мови чи французької мови, тої мови, яку ви вивчаєте ви в школі. Дитина може потренуватись знання мови, подивитись, чи вона розуміє, яка інформація викладається на цих сайтах, ну і так далі. Далі, що я хочу сказати, кожен параграф має певні підсумки. Невеличкі такі тезові витяжки, грубо кажучи, з того змісту, який дається в самому параграфі, для того, щоб дитина по полочках розклала перше, друге, третє, що вона прочитала в параграфі, і основні такі тези, на що треба звернути увагу. Ну і, звичайно, запитання і завдання. Значить, що стосується запитання і завдань в кінці параграфа? Запитання і завдання складені відповідно до, знову ж таки, програми Міністерства освіти і науки. І відповідно до змісту тексту параграфа, до якого стосуються ці запитання. Тобто нічого абсолютно не пов'язаного з програмою і з текстом підручника ми не давали. Хоча деякі питання такого світоглядного характеру, які, ну, передбачають застосування нових отриманих учнем знань в нових нестандартних ситуаціях. Якби, наприклад, дитина використала ці знання, ну, просто в повсякденному житті, десь під час спілкування з іншими людьми, під час опрацювання якоїсь літератури, може навіть під час захисту своєї роботи в Малій академії наук і так далі. Крім того, в підручнику ми пропонуємо, я вже казала, виконання практичних робіт. До окремих практичних робіт, там, де це необхідно, ми даємо і якісь вказівочки, такі як, наприклад, там, довідник учня, як послідовно треба виконати цю роботу, або ілюстрації, статистичні, діаграмні такі матеріали, які необхідні для виконання тої чи іншої роботи. Тобто такі мінімальні матеріали для того, щоб виконати практичні роботи, у нас в підручнику є.
І всі практичні роботи, які є в програмі, вони в підручнику, всі до єдиної прописані. Крім того, оці дослідження, які є в змісті програми Міністерства освіти і науки, теми цих досліджень, вони, от на мене, якби я, наприклад, працювала в школі за цією програмою для поглибленого вивчення, то окремі теми є дуже цікаві і їх можна навіть використати для проведення в майбутньому МАНівського дослідження. Тобто в 9 класі діти роблять таке дослідження реферативно, тобто у вигляді як реферат, захищають його, але це може бути основою для продовження дослідження в 10-11 класі і вже вихід на захист роботи Малої академії наук. Значить, звичайно, що певні вказівки, знову ж таки, невеличкі, є і до виконання тих чи інших досліджень. Я хочу попередити вчителів, що, вірніше, ще раз нагадати, що це не значить, що ви повинні виконати всі дослідження, і дитина не обов'язково виконує всі дослідження. От як на мене, якби, наприклад, я працювала за цією програмою для поглибленого вивчення, то просто навіть в серпні місяці, вже коли я вийшла після відпустки на роботу, я подивилася, які є дослідження, запропонувала дітям, так як я робила в 10 класі, тематику досліджень, і попросила їх, може, навіть об'єднатися в групи чи індивідуально вибрати для себе те дослідження, яке сподобалось. Десь перший-другий тиждень вересня я б зробила такий списочок, хто яке дослідження буде проводити. І дивіться, 105 годин програми, 75 параграфів підручника. Тобто у нас є певний час, ми залишали цей час для того, щоб провести практичні роботи, бо окремі практичні роботи потребують цілої години для виконання, тобто цілого року. Захисту оцих матеріалів, які підібрані дітками під час пошуку матеріалів до тематики досліджень, і саме просто б створила отакий графік відповідно до календарного планування, коли, в який день, навіть графік такий в кабінеті географії, коли проводиться захист тої чи іної теми дослідження. Я, звичайно, виставила б дітям, ну, гарні оцінки. Чому? Тому що це отой високий рівень 12 балів, коли дитина сама здобуває знання і ділиться ними, пропонує їх іншим учням. Тобто, з досвіду роботи я би зробила, наприклад, отаким чином. Ну і, звичайно, що це формування наукових навичок, наукової роботи учнів і підготовка дитини до майбутнього студентського життя. До речі, хочу такий ліричний відступ зробити. Я розмовляла з деканом географічного факультету університету Шевченка нашого. То минулому році перший курс, вересні місяці, от попитали з 30 дітей, скажіть, діти, будь ласка, хто із вас навчався в класах з поглибленим вивченням географії? От з 30 учнів 7 підняли руку, що вони вивчали географію за програмою поглибленого вивчення. Тобто це ті діти, які оці навички наукової роботи вони будуть показувати і уже у вищому навчальному закладі, здобуваючи безпосередньо професію, яка пов'язана буде в майбутньому з географією. Значить, те, що стосується ілюстрацій, всі ілюстрації, які підібрані до тексту параграфів, вони не просто так попали в підручник для того, щоб якась була красива картинка. Вони доповнюють зміст. Чому? Тому що ви знаєте, що інколи сама ілюстрація дає більше інформації, ніж сам текст підручника. Тому ілюстрації, де є і фотографії, і схеми, і діаграми, і статистичні дані. Причому статистичні дані ми брали в іноземних джерелах. Чому? Тому що наші українські джерела інколи не дають нової статистичної інформації. То всі ілюстративні матеріали, вони підручнику для того, щоб учитель на уроці організував з ними роботу. Тобто обов'язково звернув увагу на це. І це ще один елемент розвитку зорової пам'яті дитини і розвитку оцієї творчих здібностей щодо аналізу ілюстративних, статистичних та інших матеріалів. Ми не претендували в підручнику абсолютно на створення якихось картографічних матеріалів, але ви розумієте, що без карти географії немає, і, звичайно, картографічні матеріали в підручнику є. Їх можна використовувати разом, і краще їх буде використовувати разом із картографічними матеріалами картографічних видань.
яких картографічних видань, я не буду зупинятись, ви вже маєте свої певні пріоритети і використовуєте ті картографічні матеріали, які, з якими ви звикли працювати ваші учні. Словник. От буквально вчора на семінарі задавали питання, чи є в кінці підручника словник? Як на мене, я вважаю, що словник в кінці підручника, він не дуже доцільний. Чому він не дуже доцільний? Тому що, вивчаючи певну тему, я би хотіла мати зараз визначення терміну чи поняття. Інколи буває так, що в кінці підручника, наприклад, є словник, але якогось поняття нема. Тобто, створюючи підручник, ми одразу до кожного параграфу підбирали ту термінологію, яка потрібна буде саме для цієї теми, і давали прямо тут, в змісті цього параграфа. Тому кожен параграф, майже кожен параграф, там, де це необхідно, має понятійно-термінологічний апарат, і, звичайно, що він буде допомагати засвоїти учням саме теоретичну частину того чи іншого параграфа. Посилання на той електронний ресурс, який ви бачите зараз перед собою, воно прописано прямо на першій сторінці підручника, тобто там, де анотація йде щодо підручника, його змісту. Значить, я ще раз повернусь до тих матеріалів, які є на цьому електронному ресурсі, і я так думаю, що будуть, бо ми над цим, я так для себе вже бачу, завдання попрацюємо, трошечки розширимо вказівки до виконання практичних робіт і досліджень. Особливо досліджень. Чому? Тому що інколи тема дослідження, ну, не дуже говорить про те, що там треба робити. Тому ми будемо намагатися дати це на оцьому електронному ресурсі. Значить, там є тестові завдання до вступу і до трьох розділів програми, з яких складається ця програма, і є теоретичні матеріали, і знову ж таки посилання на джерела інтернет, не тільки україномовні, які є додатковими практично до кожного параграфа. Тобто для того, щоб не робити підручник об'ємним, ми отаким чином вийшли, і спасибі, що видавництво запропонувало таку можливість зробити цей підручник з електронною підтримкою вже більш змістовним і більш, ну, грубо кажучи, об'ємним. Те, що стосується взагалі роботи з підручником, я хочу сказати, що ми не претендували на те, що ви 45 хвилин будете працювати з підручником. Не дивлячись на те, що всюди прописано, що підручник – це основне джерело знань, але на сьогоднішній день, ви розумієте, як швидко оновлюється інформація, навіть ті ж статистичні дані, як швидко оновлюються, звичайно, ми давали можливість, так, російською мовою кажучи, польоту фантазії вчителя і учня, і, звичайно, в самому підручнику є матеріали, які кажуть, що підготуйте додаткову інформацію, підготуйте за допомогою там певних джерел інформацію на наступний урок і так далі, то, звичайно, ми не претендували на те, що в підручнику є абсолютно 100% географічних знань, які містяться в програмі Міністерства освіти. Тобто, звичайно, що свої якісь родзинки, ті нарубки, які у вас є, ті матеріали, які приносять діти на урок, у вас буде час використати ті 45 хвилин і організувати роботу з підручником, і організувати роботу з додатковими джерелами знань, і перевірити рівень навчальних досягнень учнів, і просто поспілкуватися з дітками з певної якоїсь проблеми, яка піднімається в змісті підручника, і так далі. Значить, ну, я так думаю, що на цьому я закінчу свою розповідь. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, я можу дати на них відповідь. Так, і що я тепер роблю? Я тут серед зареєстрованих бачу київських вчителів своїх. Дуже приємно, що люди обирають географію за поглибленим вивченням. Чому? Тому що це потрібно. Як на мене, це єдина наука, яка формує такий світогляд людини,
міжпредметна наука, яка і торкається не тільки самої географії. Мабуть, ми починаємо екологічне виховання учнів, починаючи ще з природознавства. Я не беру початкову школу, я беру 5 клас природознавства і потім географію. Ми міжпредметні зв'язки використовуємо найкраще за все. І, до речі, в підручнику в нашому міжпредметні зв'язки ми намагались використати якомога більше. Чому? Тому що 9 клас, дитина вже має певну інформацію і історичну, і під час створення підручника ми консультувались із викладачами історії, коли там є питання, які торкаються історії, із викладачами правознавства, тому що є деякі питання, програми, які стосуються природознавства і так далі. Так, я бачу тут питання, чи є методичний комплект до підручника. Ну, як такого методичного комплекта до підручника немає. Ви розумієте, що поглиблене вивчення географії і кількість самих підручників, якби ми бачили, що який обсяг дітей і який буде попит на цей методичний комплект, ви ж розумієте, що все впирається, мабуть, ще й в економіку. Географія, економіка пов'язані, да? То не дуже вигідно друкувати, наприклад, 1000 примірників, якихось посібників до підручника. Якби ми бачили, що є запит достатньо великий, то, повірте мені, створити методичний комплект не є проблематичним, враховуючи те, що, наприклад, у мене є готовий робочий зошит до програми «Економічна географія світу». Тобто переробити його під цю програму з використанням нової статистики – це не є проблемою. Тому от Іванова Ірина Вікторівна задає питання, чи є методичний комплект до підручника. В принципі, його створити можна, але про це треба робити запит для видавництва, чи воно погодиться друкувати той обсяг тіраж, який буде їм економічно вигідним. Ви ж розумієте, що просто так ніхто друкувати нічого не буде. Це економіка повинна бути економною. А методичний комплект, ну, в принципі, тестові завдання для перевірки рівня навчальних досягнень є, і ви можете його взяти на сайті. Підручник є, інформація щодо виконання практичних і досліджень теж є. Якщо це треба в друкованому вигляді, то це ми, як автори підручника, погоджуємося, ми створимо, що хочете. Це питання до видавництва. Мій конспект. Ви звикли до того, що був мій конспект, Капірюль написала 6, 7, 8, 9 клас. То, в принципі, можна зробити і мій конспект. Наскільки він буде, як це сказати, затребуваним. Може бути і мій конспект, це не проблема, знову ж таки. Які плани щодо 10 класу? Хочу вам сказати, що я член двох комісій міністерства, які от створені буквально вчора збирали, міністерство давали, так сказати, певні вказівки. Ми будемо створювати, я не знаю, як буде виглядати ця програма, я це не хочу емоції свої на всю Україну відправляти, але є плани щодо 10 класу, і ми будемо створювати програму, всяк випадок, я от в тій комісії міністерства, яка буде створювати програму для вивчення географії 10-11 клас звичайної програми. Є комісія, яка є група науковців, яка буде працювати над географією для поглибленого вивчення 10-11 клас. І на вибір шкіл буде такий курс, звістознання, я не знаю, як його назвати, де інтегрований курс буде, але погодьтесь зі мною, я думаю, що ви погодитесь зі мною. 10 клас фізика, хімія, біологія, географія, астрономія, інтегрований курс. Написати його можна, науковці програму напишуть, але як вчитель буде реалізовувати цю програму, хто візьметься читати цей курс, от питання. Тобто такі плани щодо 10 класу. Я думаю, що ми попрацюємо над тим, щоб програма була цікава і для дітей, і для вчителів, і ми не можемо втратити географію в старшій школі. Ми не повинні цього зробити, тому що це світоглядна наука, вона потрібна, вона повинна бути. Зробіть, будь ласка, мій конспект. Ми зробимо мій конспект, але це питання до видавництва. Чи будуть вони його друкувати, розумієте? Тому що це ж залежить від тиража і наскільки...
Ага. Дивись, по суті. Алло. Да, уже появились. Все, Саша, спасибо. Тут же Николай Алексеевич. У меня очень хороший ассистент, заслуженный учитель Украины. Украинский физмат-лицей. Делаю рекламу. Значить, про що я хочу сказати? Хочу сказати про те, що Україна на фоні світу, мені не треба вам розповідати, ви розумієте, що ми виглядаємо, ну, м'яко кажучи, не в гарному вигляді. Тому, от вчора під час на семінарі один з авторів підручника казав, от ми показували, наскільки низький рівень у нас виробництва електроенергії і так далі. Ми цього не показували. Ми навпаки показували. Хоча б якісь родзиночки, хоч чогось, де Україна, ну, грубо кажучи, впереді планети всі. Цього небагато, але дітям треба казати про це. В шкільному курсі географії повинен бути позитив. Ми дітей повинні патріотично виховувати. Да, на сьогоднішній день ми не маємо того рівня, який мають європейські інші країни, але в нас є великий потенціал, і невідомо, що буде через 10 років. Тобто ми повинні показувати оцей потенціал. Які в нас є природні ресурси багаті, про те, які в нас є досягнення наукові, в нас є наукові досягнення, і про це треба дітям казати. Про те, як поважають Україну в світі, за що Україну поважають в світі, за що не поважають тебе, треба про це теж казати, аби діти, ну, вчилися і на негативному досвіді. Тобто ми намагалися побачити в програмі не тільки те, що Україна, от, порівняно до інших країн, не має дуже гарного такого вигляду. Ми намагалися показати Україну на достойному рівні, так, щоб патріотичне виховання на географії було присутнє і присутнє на достатньо високому рівні. Таким чином. Тобто ми таким чином намагалися зробити це, реалізувати зміст самої програми. Звичайно, що у нас є дуже багато проблем в нашій економіці, але немає такої країни, в якої немає проблем. Єдине тільки, що вони на різному рівні. Є проблеми в Японії, є проблеми у Китаї, є проблеми в економіці Сполучених Штатів Америки, є проблеми в економіці країн Європи. Немає таких країн, які от абсолютно безпроблемні. Є зовнішній борг, який, наприклад, Бельгія має зовнішній борг майже там 90% валового внутрішнього продукту. Тобто зовнішній борг мають ці країни, але абсолютно ми намагались дати позитив і шукали цей позитив всюди, де тільки було можливо. От таким чином ми намагались побудувати зміст нашого підручника. І, звичайно, оті матеріали, які додаткові, вони виходять за ті, які на сайті, вони виходять за межі програми. Ми це зробили спеціально для того, щоб зацікавити дитину і, може, навіть спонукати шукати якусь додаткову інформацію. І таким чином викладали той матеріал, який давала нам програма. Дякую за всі побажання. Будемо писати далі, да. За творчий польот, і за здоров'я, і за все. Спасибі. Ми з Петром Олексійовичем не перший рік вже робимо підручники. І є в нас досвід, той, хто готує дітей до зовнішнього незалежного оцінювання, є в нас спільний такий великий посібник, він невеликим тиражем друкувався у видавництві «Знання» щодо підготовки до ЗНО. І там можна використати, до речі, там велика кількість тестів, які стануть у нагоді під час викладання цього курсу. Тобто це, ну, він не є цей посібник підготовка до ЗНО наш з Масляком, він є на сайтах в інтернеті, можна знайти його, підготовка до ЗНО. Але його можна використати в цьому курсі як додаткові матеріали до цього підручника. Тобто, якщо, звичайно, не вистачає інформації, яка є в підручнику, не вистачає інформації, яка є на сайті, можна знайти оцей посібник і використати його, порекомендувати дітям під час, наприклад, підготовки до контролю рівня навчальних досягнень учнів, які ви проводите на уроці, і так далі. Так що, в принципі, пакет методичного забезпечення, він є, на жаль, немає можливості фінансової надрукувати так, як би хотілося все. І, звичайно, що не кожен вчитель буде все використовувати, кожен же має свої певні
погляди на те, як реалізувати програму, то мінімум методичного апарату для вас є. Так. Які ще питання? Пишіть, будь ласка. Так, нема питань. Що ще вам розказати такого цікавого з досвіду роботи? І ще з приводу практичних робіт. Значить, з приводу практичних робіт хочу сказати. Там є практичні роботи, які вимагають просто нанесення певних даних на контурну карту. Є практичні роботи такого аналітичного характеру, коли треба проаналізувати статистичні дані і намалювати певні діаграми, проаналізувати певні діаграми і так далі. З досвіду роботи хочу вам сказати, що певні практичні роботи для виконання певних практичних робот потрібно, ну, навіть і 45 хвилин, можна навіть віддати якусь роботу, виконати на самостійне опрацювання. Але хочу вам сказати, 9 клас діти загружені, крім географії, іншими предметами. Тому, от, наприклад, як на мене, то я виконувала всі практичні роботи прямо на уроці. Чому? Тому що виникають певні питання. Ви одразу маєте можливість відповісти на всі ці запитання, які з'являються у учнів в процесі виконання практичної роботи. Частково навіть можна перевірити окремі практичні роботи прямо на уроці, подивитись, хто вже виконав все. Ну і звичайно, що якщо, наприклад, це практичні роботи на контурній карті, їх можна частково виконувати під час проведення тих чи інших уроків. Наприклад, там нанесення країн Великої Двадцятки на контурну карту. Ви підписуєте країни, підписуєте їх столиці, наносите кордони. І, звичайно, можна одразу звернутися до дітей. Вони, безумовно, знають хоча б 2-3 речення сказати про кожну з цих країн, особливо десь вивчали, наприклад, в курсі 7 класу там природні умови якісь, кліматичні умови, умови для розвитку сільського господарства, умови для розвитку промисловості, там чисельність населення, може навіть не в цифрах, а просто сказати, що це густо заселена країна чи навпаки, то, звичайно, виконання цієї практичної роботи можна частково взяти в самій темі, коли у вас є і зміст параграфа, і ви виконуєте практичну роботу і продовжите, наприклад, на наступному уроці. Тобто я з досвіду роботи, наприклад, свого, кажу, що найкраще виконати практичні роботи прямо на уроці. А додому, крім тексту підручника, дати завдання на опрацювання якихось додаткових джерел знань. Більш ніж впевнена, що у вас є свої додаткові джерела знань, крім тих, які ми даємо в підручник. Тобто це вже додаткова інформація, яку ми намагалися знайти. Може, вона десь буде перетинатися з тими джерелами знань, які ви використовуєте. От написано таке запитання. У 10 класі наступного року вводиться предмет країнознавство. Чи є попередні розробки цієї програми, плани стосовно підручників? Значить, країнознавство, підручник країнознавство є. Єдине тільки, що я вже не пам'ятаю, якого року він видавався, є підручник країнознавство Бойко, автор Бойко, видавництво, по-моєму, Освіта. Але на сьогоднішній день, мабуть, він вже втратив гриф міністерства. Ви знаєте, що посібники і підручники для школи, вони мають бути грифовані кожні 5 років. Я так думаю, що цей підручник вже втратив свій гриф, тому що це було, мабуть, 2010 рік. Але підручник є. І ви знаєте, що та література, якою користуються учні, вона повинна бути грифованою. Та література, яку під час підготовки до уроку використовує вчитель, вона не обов'язково повинна мати гриф міністерства. Там рекомендовано, схвалено, дозволено. Їх 3 є грифи. Значить, плани стосовно підручників. Ну, якщо буде предмет країнознавство, і якщо якесь видавництво запропонує писати його, є країнознавство, підручник у Масляка Петра Олексійовича, але я так думаю, що він теж втратив вже гриф. У мене є підручник, який називається «Географія культури», то я так думаю, що якщо буде пропозиція від видавництва, ми об'єднаємо свої зусилля і зробимо щось таке цікаве, корисне з країнознавства, тому що країнознавство і географія культури – це 2 предмети, які, грубо кажучи, перетинаються, переплітаються і перегукуються в багатьох темах і
Я так думаю, що це цікаво, особливо для учнів старших класів, і не тільки для тих, хто обере для себе географічні спеціальності, а взагалі і для тих, хто обере, наприклад, ту ж саму історію і ту ж саму літературу. І ви знаєте, що зараз у нас дуже в пошані туристичний бізнес, молодь іде вступати на ці на факультети, пов'язані з туризмом, то я так думаю, що цей семінар також, цей підручник буде також корисним. Є краєзнавство, краєзнавство. Такий підручник є. Значить, видавництво «Знання» і видавництво «Освіта». Шукайте в інтернет краєзнавство, і ви знайдете, є такі підручники. Ще які питання? Ну, де можна скачати матеріали вебінарів, я так думаю, що це вам видавництво відповідасть. Чому? Тому що це ж на ми працюємо з вами через платформу видавництва. То матеріали вебінара на сайті видавництва, і там, до речі, є презентація до підручника. Знову ж таки, ми робили презентацію, може, місяці два тому. Вже робили презентацію, на сайті вона є, на сайті видавництва. Так, нас залишилось, як я бачу, нас залишилось 4 хвилини. Для спілкування я щиро бажаю вам вибрати курс з поглибленим вивченням географії. Чому? Тому що саме цей курс дає можливість дати знання географічні. Особливо, якщо у вас є дітки, з якими можливо реалізувати це бажання, то треба вибрати цю географію з поглибленим вивченням. На жаль, не завжди це можна реалізувати. Чому? Тому що не кожна школа... Це залежить від планів, програм шкільних, то я так думаю, що якщо ви виберете цей предмет, це буде корисно і для вас, і для учнів, і взагалі для розвитку дитини. Тому що географія, нема слів, це світоглядна наука. Якби знали географію, не будували б під Києвом Чорнобиль, не будували б Запоріжжя на одному будівельному майданчику теплову і атомну електростанцію, не рубали дерева в Карпатах, а потім потерпали від селів і снігових лавин і так далі, і так далі. Тобто географія – це така наука, яку повинен знати кожен. Починаючи від того, як вдітися, відправляючись на роботу зранку для того, щоб до вечора не захворіти. Алло. Да. Угу. Так, значить, будемо завершувати наше з вами спілкування. Якщо вам цікаво продовжити спілкування з авторами, моя електронна пошта дуже проста. Латинськими літерами Світлана. Світлана, ну якби ви писали російською, Світлана. Крапка, не латинськими. Далі собачка mail.ru. Світлана не собака, mail.ru. Тобто дуже проста електронна пошта. Якщо потрібні якісь додаткові матеріали, я абсолютно відкрита, відправляю електронною поштою все, хто що просить, якщо можу допомогти чимось, то будь ласка. Значить, будемо завершувати. Я вам дякую за увагу, дякую за небайдужість до географії. Давайте я вам напишу електронку. Дивлюсь, правильно? Ні, правильно. Так, побачили, да? Світлана.не.собака.mail.ru. Тобто будь-яка інформація, ті матеріали, які у мене є в електронному вигляді, я абсолютно всім можу поділитися. Завершую наше спілкування. Дякую вам за увагу. Плідної вам праці. Гарного завершення навчального року. Вибору профільного навчання географії. Може так станеться, що ми і 8 клас напишемо географію підручник для поглибленого вивчення, бо в минулому році не знайшлося авторів, які би ризикнули це зробити. Ну і на цьому будемо прощатися. До побачення.